Татарина вощина, ліс серця золотий ялей. Пишу я вам, кущем шипшини, сумний осінній гобелен. Осінній шлягар заграв музично-літературними барвами у Харкові. Поети, співаки, композитори, митці зібралися разом в останні дні осені, щоб презентувати один одному свій талант. Адже його ховати не можна. Це дар, ним потрібно ділитися, ним потрібно робити наш світ ще різнобарвнішим. Маю щастя бути на цьому сьогоднішньому заході, на цій імпрезі, як кажуть, в Польщі. Я гадаю, що в Харкові не вистачає таких заходів. Я читаю поезію. Я гадаю, що дуже важливо в наш час транслювати те, що вже написано. Прекрасний, безмежний світ поезії, чарівний і польської, і української. Я сьогодні буду читати два тексти українського поета Степана Сапеляка, лауреата премії імені Шевченка, до речі, Степан Сапеляк, його поезію «Осінні» і поезію Юліана Тувіма «Моя вітчизна». Ми в даному випадку відбрали лучших із лучших. То есть, ну, на свое усмотрение талантливых людей и собрали их всех в одном месте, чтобы они могли себя проявить, показать, кто-то, может быть, кого-то с кем-то познакомиться. Літературно-музичний вечір продемонстрував перший творчий політ співаків із майстерні Soul Horse, якою опікується учасниця осіннього шлягеру Олена Білоконь. До речі, серед них були не лише діти, а й дорослі. Некоторі навіть не підозрюють о скритих своїх талантах. Ми поможемо розкрити всячески. Я хочу сказати, щоб люди звертали увагу на свої таланти. І якщо потрібно розкритися, то welcome в нашу майстерську. Моє ім'я батьківщина, леве клике крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Осінній шлягер зібрав разом не лише митців, але й людей, які люблять мистецтво і гарний відпочинок. Це було неймовірно, справді неймовірно. Я вважаю, що такий вечір – це справжня знахідка. Організатори музично-літературного вечора пообіцяли – незабаром культурне життя Харкова стане ще цікавішим. Вони вже готують нові проекти, тож радять митцям не ігнорувати своє натхнення, а творити, творити і ще раз творити.